Розпочався капітальний ремонт дорожнього покриття та тротуару по вулиці Орлова, що біля гімназії імені сенатора. Для місцевих жителів ця подія схожа на свято мікрорайону, адже нарікань на стан дороги було безліч. Переможцем у тендері стало ТОВ «Ростдорстрой». Зауважимо, що саме цей підрядник виконував ще до війни ремонт траси Н-01 у межах Сміли. Як зазначає начальник управління житлово-комунального господарства, вулиця Орлова – перша з переліку вулиць, визначених цьогоріч в місті Сміла для капітального ремонту дорожнього покриття. В місті Сміла розпочалися ремонти дорожнього покриття. Перший об'єкт у нас – вулиця Орлова. По проєкту передбачається влаштування 3400 квадратних метрів асфальтобетону, встановлення бордюрного каменю та близько 930 квадратних метрів плитки. Умовами проєкту передбачено, скажімо так, відповідно до чинного законодавства, облаштування пониження бордюрного каменю для маломобільних груп населення. Після влаштування асфальтного покриття підрядник приступить до виконання робіт на тротуарі. Також буде нанесена дорожня розмітка та встановлено там до 30 дорожніх знаків згідно схеми організації дорожнього руху. З п'ятниці розпочнеться процес асфальтування цієї частини вулиці Орлова, тож просимо врахувати містян, що рух тут буде перекрито.